Хто яблуко в день з'їдає, у того лікар не буває, говорить народна мудрість. І справді, завдяки вмісту антиоксидантів, цей фрукт зміцнює імунітет та сприяє омолодженню організму. Яблуки багаті вітамінами, мікро-макроелементами, флавоноїдами, органічними кислотами. У своєму складі яблуко має природний антибіотик фітонциди, які згубно діють на різні збудники захворювань. В печених яблуках велика кількість пектину, який покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Відомо, що за часів Древньої Греції люди зранку чистили зуби яблуком, а стоматологи запевняють – це так. Дійсно, поїдання яблука може замінити одне чищення зубів щіткою. Дієтологи, в свою чергу, радять з обережністю вживати цей фрукт. Якщо ви слідкуєте за своєю фігурою, то не рекомендую вживати їх на вечерю, тому що яблука – це все ж таки вуглеводи, а вуглеводи призводять до збільшення об'ємів тіла, якщо ви вживаєте їх ввечері. Не вживайте яблука у самостійному вигляді, тому що вони підвищують кислотність шлунку і можуть завадити вашому здоров'ю. А ще яблука покращують стан шкіри. Косметичні засоби на основі екстракту яблука мають антиоксидантні, тонізуючі, відбілюючі, відлущуючі та жиролітичні властивості. Для жирної шкіри звужують пори, знижують активність сальних залоз. Використовується також в антицелюлітних програмах при лікуванні пігментації. Яблучна кислота активно використовується як компонент пілінгів. Всі ці властивості яблука застосовуються для виготовлення засобів по догляду за волоссям. Яблучний сезон триває весь рік. У яблуках міститься велика кількість йоду. Відомо, що цей елемент сприяє покращенню ефективності розумової праці. Тож яблука у будь-якому вигляді – казковий продукт. Його величезна користь поєднується з прекрасними смаковими якостями і фінансовою доступністю для кожної людини.